Всіх вітаю! Зі мною знову Валентин. В нього за цей період, коли ви побачили його останнє в ролику, там де ми оглядали декілька цікавих сухпайків, стались певні пригоди і досвід. І з погляду на цей досвід він може вже більш об'єктивно сказати щось про сухпайок, правда? Ну да. Про цей досвід буде окремо. Я сподіваюся, воно вийде це інтерв'ю. Так що підписуйтесь і чекайте. А сьогодні в нас Survival Daily Ration. Survival Daily Ration. Коротше, меню для виживання. Це добовий сухпайок, хоча здавалось би, розміри його дуже маленькі. Написано, що він має забезпечити калоріями одну людину. Меню номер 1. Американський. Отакі сухпайки, вони використовуються на всяких там місіях, пасіння екстрених, десь там на бортах літака може бути, ну це цивільних певних. Я зустрічав їх більш уже в розібраному виді. Деякі з цих, деякі позиції з цього меню, вони попадаються окремо. Ти можеш подумати, що це цивільні, вони дуже просто схожі на військові, але це цивільні. Вони просто пофарбовані в той самий але колір. фішка в тому, що не завжди дають тобі військове. Частіше всього тобі також можуть попадатися набори. Ну, якщо, наприклад, це приїжджає як гуманітарна допомога, наприклад, з Штатів, то їх просто розбирають, якісь частини із цього меню, які, наприклад, більш ситніші, їх дають, додають до, ну, скажімо, як, до тої їжі, яку тобі можуть там передати на війні. І так само, наприклад, там, якщо це так само може бути якась там місія, то і тобі не треба брати багато з собою їжі, то може бути, що просто це меню так з якимось ще. Накидають тобі просто купу різних смаколиків, і ти з цим йдеш на якусь там умовну задачу. Так. Які тобі такі зустрічалися цікаві блюда? Я бачу, що тут є, тут уже зразу бачу, що тут є вроді як кава, яку я прям пив. Вроді це прямо ця упаковочка, якщо мені не... Вроді би я тут бачу навіть якийсь джем і батончик, напевно. Це батончик, по ідеї, чи ні. Ну, треба відкривати і дивитися, що ми зараз і зробимо. Так, воно в герметичному пакеті. Американський сухпайок, американським ножом. Тут у нас є ще бумажка і написано, що скільки, як завжди, входить в американські сухпаї, яка їх там калорійність, які тут жири, вуглеводи і тому подібне. Боби з картоплею, боби з салатом яким-то. Бінс – це ж боби. Ну так. Вроді да. А салат – це точно салат? Я думаю, да, так і пишеться. Саладін теж так пишеться. Крекери, до речі, я пробував. Ну, це як галети. Ти був правий, це салат. Ну так. Да. Малесенька така ложечка. А що таке? Раніше в американські сухпайки, які тебе були на огляді, які ми їли з тобою, була ложка прям така добротна. Ну, то були військові, а це цивільні. Так, це така більш цивільна все-таки. Да. Тут є соль, перець, базово. Sunflower butter. Масло сонця. Сонячних квітів. Масло для дітей сонця. Ай-яй-яй. Оце той батончик, про який я казав. Да, я його коштував. Ну, звичайний протеїновий батончик, але доволі смачна штука, реально. 65 грамів. Ну, такий прям дуже класний. High Protein Carol Bar. Звичайно, така ж сама, як і було, я не пам'ятаю, чи військовим, це шматочки яблук в гострому соусі. Доволі смачна була штука, якраз спробуєш, скажеш ще свою думку. Боби з якимись, напевно, овочами. Як ти скажеш, на день це нормально чи все ж таки маловато? Звісно, ні. Напевно, все залежить від того, яка в тебе задача стоїть, але, скажімо так. І який ти зростом, так? Да. Якщо ми говоримо про конкретну якусь невеличку вилазку, місію, то, напевно, цього вистачить. Але тут же все залежить від того, скільки в тебе є можливості з собою щось нести. Тому що лишня вага – це дуже важливо в вилазках на якісь місії, якщо так можна сказати. Да, тут дуже класно тим, що мені подобається, що вони всі плоскі, і вони насправді дуже мало займають місця в портфелі, в сумці. І можна навіть кинути просто в боковий карман штанів, і умовно розгрузити спинку.
яка дуже сильно страдає, коли ти на ній багато чого несеш. От скажи мені багато хто в коментарях писав, що це не портфель, у військових немає портфелів. Чи можна було їх називати портфелями, чи ні? Ну, технічно сумка з 2 лямками на спину, вроді би, як називається рюкзак. Ну напишіть Наскільки- в коментарях, наскільки- да, Якщо нічого не помінялося за час, поки я був відсутній в цивілізації, то ну, ми називаємо рюкзак, портфель, сумка, типу такого плану. Тож в стандартному він там на 40 літрів плюс-мінус. В ньому завжди дуже мало місця, бо там в основному все забито БК. І от якраз такі маленькі пакетики дуже сильно спасають ситуацію, тим що ти просто можеш накидати їх зверху на БК і там розстібнув, достав, бистренько поїв, пішов далі. Так, і є великий мінус, що немає розігріву. Взагалі, чим там розігрівають? Там ідуть маленькі балончики, так? Да? Так, да, частіше всього в тебе просто балончик і така маленька плитка з AliExpress за 150 гривень. Ти балончик в неї вкручуєш, типу. Але є один нюанс. До речі, що мене завжди дивувало. Їх типу видають там, ну, завжди. Це як розходник просто. І саме, що цікаве, типу, в тебе є ця плитка, є газ, є їжа, але в чому це гріть, немає. Це саме, що для мене завжди тупе, тому що, ну, типу, ти цей пакет ж ти не грієш просто на газу. Ну, типу, тож, треба все одно якусь посудку з собою мати, ну, типу, а посудку не завжди є можливість, типу, з собою кудись засунути. Як не дивно, мені здається, саме в такому би цьому допомогли, ну як, найпродуманіше це російські сухпаї, тому що в їхній оболонці сама консерву можна і гріти. Вона йде з м'якої типу упаковки, але вона металізована, типу з якоїсь там фольги, типу дуже міцної, і ти можеш прямо на ній же ж і гріти. Це доволі, я думаю, прикольно. Прикольно. Блін, а може ця штука теж так вміє? Але я сумніваюсь. Я думаю, ні. Це звичайний типу пластик. І мені здається, Ну так, це це таке... схоже більше на якийсь типу, як просто звичайний зіп-пакетик, того я думаю, що навряд чи воно можна. Ну, я знаю, що типу частіше всього в американських сухпайках там же ж хімічний розігрів. Ти кидаєш просто в воду, яка типу гаряча від хімічного розігріву, і це все нагрівається. Маловато. І немає, виходить, чая, кави немає. Та, ніякого напою немає. Пу-пу-пу. Беремо умови того, що у нас немає посуду, на чому нагріти. Тому ми будемо пробувати це все холодним і скажемо вже свою думку. Фішка в тому, що це така їжа, яка, в принципі, холодна вона чи прям там розігріта, вона не, ну скажімо, не особливо якось впливає на смакові якісь її якості. Да. Типу, тут таке більш воно все просто закинуть. Одна така страва, вона типу 240 грам і 500 кілокалорій. Ну так, да, там, типу, більшу частину там займають боби і того за що бобів, Але типу. ж боби важкі на шлунок. Ну, кого це парить? Ну, з чого б ти почав? Да я думаю, що базово, типу, напевно, це основна, напевно, страва тут все-таки це боби з картоплею. Beans with potatoes. Воно відкривається, як завжди. Це дуже легко. О, цей колір. Да, ригательний. Ні, ну пахне воно як завжди. Це їхній фірмовий цей соус. Є ще один нюанс, типу, перед тим, як її їсти, її треба пом'яти хорошенько. Тоді вона не буде так виглядати мірзко. Ну, типу, бо зараз вона виглядає як котячий корм. Вони всі пахнуть однаково, тому що тут по більшій частині тут типу, якась томатна паста просто додається. Ну, я тут бачу якісь шматочки, не зрозуміло чого. Що це за шматочок? Ну, там якісь овочі, скоріш за все. То це боби з бобами. Оці навіть ці, це теж якісь боби. Просто Які порізані. Оці, бачиш, квадратики. Да ні. Да, попробуй. Ну. На горох похоже дуже. Саме квадратики ці. Ну, ложка, кстати, проходить тест. Можна прямо нагрібати, вона не ламається. Ну, пахне непогано. Саме оце квадратики, типу, треба спробувати, вони, типу, прям ці. Воно трошки солодковато. Але з такими відтінками все-таки гостроти трохи залишається після того, як ти там вже трошки розпробуєш. Скажу так, що коли воно розігріте, воно набагато смачніше. Рік назад я б сказав, що це повне гівно. Але зараз можу сказати, що це прям доволі непогано. Немає хімозного якогось смаку, так як в попередніх типу американських сухпайках. Да. А тут прям... До речі, з крекерів прям газований. Да. Газовані крекери. Да блін, що таке? Що ми сьогодні так все запечатали крепко? Закрили так, щоб я їх не з'їв? Нічого подобного, ми к ним доберемося. Фу, блін, от... Смердять, да?
олії. В них, старої. ну, типу, да, в них запах такий самий, як у галет. Я не розумію, в чому прикол, тому що повністю вакуумована упаковка, ніякої вологи сюди не могло попасти, а запах у них все одно від сірілого такого хліба, якщо ви розумієте, про що я. Ну ці ще, до речі, не саме найгірше. Наче картон. Пахне як картон. Вони ще, типу, більш-менш пахне. Але я їв галети, які були просрочені на 2-3 роки, і запах у них точно такий же самий, як у свіжих. Тому Різниці немає. да, різниці небагато. Так, пробуємо цю штуку. Це джем? Ну, це не зрозуміло, я ж кажу. А, ну понятно, що це. Це арахісова якась паста. Дивна жижа. Ну, давай я спробую. Колір специфічний, скажімо так. Да. О, Ну, воно мені дуже схоже на арахісову на кал. пасту. Тільки, знаєш, на дитячі. Да, це дуже схоже на груднички. кал. Це хороше арахісове таке масло. Але тут якась вода. Ну, це, да. Ну, його стой, його треба було, я так розумію, по... Його треба було нормально пожмякати, да. Ну я не Ну, буду. Якщо ти кажеш, що вкусне, я тобі вірю. Ні, ну це прикольно. Да? Смачно, до речі. Я більш чим уверен. Я дуже тобі довіряю в цьому плані. Ти казав, що ти перебирати не будеш. Я не буду перебирати, ні на секунду не буду перебирати. Я просто не буду перебирати всім остальним, крім цього. Це типу масло з арахісової пасти. Цікава дуже штука, ніколи таку не пробував. І доволі смачна. Ну, до речі, арахісова паста дуже часто зустрічається саме в американських сухпайках. Ну, вона насправді дуже смачна. І, ну, типу, арахісова паста калорійна, типу, ти також нею добре наїдаєшся. Саме більше споживання арахісової пасти в Америці. Ну, напевно, так. Да. Да, серветочка тільки одненька, маленька. Ладно, не маленька, але одненька. Ну, частіше всього, типу, а за чим більше? Вона велика? А підтирається чим? Ну, так. Да. Що? Стоп. На Бумаги. позиціях. Ну, Додаткова бумага. бумага береться. Ну, типу, не то, що береться, є такі спеціальні, типу, як вологі серветки. Ну, вологий туалетний папір. Такий маленький квадратик, типу. В ньому там ще штук 200, напевно. Також боби. Воно виглядає ровно так же. Це те ж саме. Якщо є боби, значить є томатна паста. Якщо є томатна паста, значить це буде на запах і на смак. Ровно так же само, як і було до цього, да? Ладно, ні, виглядає воно трошки інакше. Ну, чуть-чуть інакше, але це той самий запах, все те саме. Ну, вони за рахунок бобів виходить, просто добивають ці калорії, типу, і все. Ну добре, що не за рахунок цих цукрів. Але тут уже перчик є. Цукор це углеводи, ти скоріш там, то просто так. А це, ну, це саме. Блін, це теж саме майже. Ну я ж кажу, типу, тому Навіть що. на смак. Да, тому що там та сама, ну, ті самі інгредієнти по факту, просто трошки в іншому виді все. Тобто те було з картоплею, це типу з якимись там умовно овочами, але це ну, рівно те ж саме. Да. Да. Чуть-чуть, можливо, солодше. Наїсишся. Скажімо так, на пару там 3 годин ти голод з організму прибереш. А в цілому. Ну і навіть після смаку неї нормальної цієї страви, типу, тут є начебто якийсь соєвий протеїн, мені здається, щось такого, як шматочки. Куча різних цих от, або томати, це, мабуть, це вялені томати все ж таки. Скоріше за все, так. Да. Ну, типу, того я ж кажу, така кислинка. Морква, і ну, воно схоже на ту страву, але відрізняється також. Ну, просто типу, більше і- овочів, да, типу. Там також є овочі, але просто їх там трошки менше. А тут саме такий овочевий салат з бобами. І це Все. смачно. Да, Це це смачно. Це яблучні шматочки в соусі, в спеціях. Я, до речі, такого не зустрічав саме. От, щоб десь це попадалось, Боже. Ну, виглядає як Що риготина. з виглядом, так. Да. Чука Але- кожен раз, типу. О, запах такий класний. О, тут такі шматочки. Да, яблучка там Да. гарненькі. А що в гострому соусі? Spiced соус. Ну, воно типу йде в гострому, але воно доволі смачний цей соус. Та ні, нормально. Ці навпаки якісь солодкі, класні. Да. Як варенячко. Хороше. Єдиний мінус в цьому всьому, що в перших стравах, що, наприклад, навіть в цьому яблучному, типу, як джем, цьому варенні, це те, що до нього немає якоїсь, типу, реально, там, умовно, булочки. От, типу, там, чи якогось хлібця, який би був би як свіжий хліб.
Тобто саме не крекер, типу не галета якась, а от саме от не вистачає такого, типу, як Звичайного хліба. звичайного хліба, да. Звичайний протеїновий батончик. Твердий, акуратно, Але смачний. ну таке. У них є вкусніші набагато. Мені подобається, тому що карамелька всередині. Угу. До нього треба чай, а його Або нема. каву. А його нема. Остання наша страва – солодка картопля в виноградному смузі. Виглядає, наче його... По-перше, да, звучить дуже цікаво. От дуже смачно має бути. Да. І виглядає таке, от якщо ці були пакування схожі начебто як в армійському, то в цьому воно більш схоже на гуманітарну допомогу. От такі ж самі малюнки, як його їсти, як відкривати. Що воно все в такому виді якомусь? А це, походу, і напій. Ну, типу, замість напою. Що за назва тоді така? Солодка картопля. Якесь картопляне пюре, типу? Це дуже цікава штука. Дуже цікава. Вона, по-перше, така Та густа. да, це картопляне пюре. Це типу як дитяча штука така, знаєш? Дітям. Ай, йо-майо, все ж таки попало, ранило. Цікава дуже штука. Ну мені подобається, не знаю. Таке відчуття, що вона забрудила. Тебе нема такого привкусу, начебто це якась, наче лікер якийсь? Там щось плаває всередині, якийсь, типу, чи це в мене батончик поприлипав дуже Ні, білий? ні, це там якісь типу як зернятка є, це такі невеличкі. Якісь зернятка, так. Да. Як в інжирі. Куски непочищеної картоплі плавають. Ні, ну це типа прям класно. Підведемо підсумок. Мені здалося, що це прям хороший сухпайок. Реально, типу, прикольно, ним можна навіть трохи не їстися. Та я думаю, що не трохи. Прям можна плотно і насправді типу, багато солодкого, що чим вони добивають просто калорії, звичайними вуглеводами. Ну як Але- звичайними? Я б сказав би незвичайними. Типу, це яблука в якомусь пряному соусі. Типу, це якась смаколик. Те, що як разнообразія їжі, типу, набагато цікавіше, ніж там тих же там вітчизняних, давай не будемо конкретику, в вітчизняних сухпайках, то це точно. Тому що навіть той же самий протеїновий батончик, він набагато більше, ніж той, що кладуть в наші сухпайки там. І будемо об'єктивно, він набагато А смачніший. наші кладуть протеїни? Да, такі маленькі кладуть сині, а може й ні. То може шоколадний просто? А подожди, я не знаю, слухай. Я не пам'ятаю, Тому що- щось тому мене що ти випало. Ні, мені здається, типу, що якийсь маленький кладуть. Ну, коротше, треба розпакувати український і подивитися. В цілому мені сподобалось, єдиний є мінус, тому що немає напою. Типу, напій і розігрівача хімічного. Оце трошки є. Ну тут, типу, просто що не скажімо так, не дуже що було що розігрівати. Ну там можна все холодним їсти, але напої це точно мінус. Я б сказав, типу, що це насправді смачно, ситно, але не на кожен день. Ну так, да, це специфічно. Це дуже сильно приїдається, да, це раз. А по-друге, від такої кількості бобів і томатної пасти, з якою воно це все перемішано. Будеш срати. Це якщо так культурно сказати, да. Але в реальності, типу, від неї стає желудок просто і все. Між 7 і 8, не 9, знаєш. Типа, десь на 7, якщо ми можемо так оцінювати, Ну, там. то десь на 7, не більше. Ну, американський сухпай, що ми хотіли. Базовий Ось такий є. отак воно вийшло. Далі буде більше. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім до побачення. Пока.